Доброго ранку. Ви дивитеся програму Ранок на Алтаві в ефірі рубрика Юридичний ранок і в нашій студії юрист Богдан Яненко. Доброго ранку вам, доброго ранку, Андрію. Сьогодні пропоную поговорити про правові наслідки порушення зобов'язання. Ну, зокрема, в яких випадках можна констатувати той факт, що особа порушила свої зобов'язання. Я зрозумів, дуже вам дякую за запитання. Це питання регулюється положеннями чинного цивільного кодексу. В даному разі, якщо одна особа має зобов'язання перед іншою особою, наприклад, договірні зобов'язання, але вона їх не виконує належним чином чи не виконує в повному обсязі, то можна вважати, що вона ці зобов'язання порушила. Можна ще також навести приклад: якщо особа має зобов'язання не вчиняти якісь дії відносно інших. Особи, але вона вчиняє. Можна також констатувати, що ця особа порушила зобов'язання, які брала на себе. Скажіть, будь ласка, що є такі поняття як вина, як підстава відповідальності за порушення зобов'язання? Дуже вам дякую за ваше запитання. Дійсно, трапляються випадки, коли та особа, яка начебто порушила зобов'язання, вона порушила не навмисно їх. Але е, тут необхідно довести, що дійсно твоєї вини в порушенні зобов'язання немає. Як саме це можна довести? Якщо, наприклад, е, ти перебуваєш на лікарняному осіб і безумовно знаходишся на стаціонарному лікуванні в медичному закладі, ти не можеш виконувати свої договірні зобов'язання. Як приклад, і немає іншої особи, яка замість тебе має право виконувати ці зобов'язання. В даному разі можна посилатися на те, що це є дійсно поважною причиною, що ти не зміг виконати ці свої договірні зобов'язання. І, безумовно, якщо питання знаходиться на розгляді в суді, і особу, яка порушила зобов'язання, хочуть притягнути до відповідальності, то саме ця особа, як відповідач, повинна доводити. Що зобов'язання було порушено не з її вини, і що вона зробила все можливе, щоб це зобов'язання було виконано, але знову ж таки воно не з її вини було не виконано. Ну я наголошую на тому, що це необхідно буде доводити саме відповідачу по справі, саме тій особі, яка не виконала ці зобов'язання. Все ж таки ще одне важливе питання: це відшкодування збитків, завданих невиконанням зобов'язань. Так, якщо, знову ж таки, одна особа не виконала зобов'язання перед іншою, або ж особа не дотрималася зобов'язань і навпаки вчинила ті дії, які зобов'язувалися не вчиняти, то можна звертатися з позовною заявою до суду, і відповідачем буде ця особа, яка брала на себе зобов'язання, з вимогою відшкодування збитків. Знову ж таки, в даному випадку. Позивач по справі повинен буде довести, що особа, відповідач по справі завдала невиконанням зобов'язання саме збитки позивачу по справі. Це необхідно доводити, бажано доводити доказами, які повинні бути в документальній формі оформлені. І суд, вже оцінюючи докази за власним внутрішнім переконанням, буде надавати свою правову оцінку, чи дійсно Відповідач порушив зобов'язання, і якщо він порушив свої зобов'язання, чи дійсно він завдав цим збитків, також суд буде ухвалювати рішення, безумовно задовольняти позовні вимоги, чи відмовляти. Якщо суд буде вважати, що дійсно збитки були завдані, тобто позивач по справі зазнав збитків, суд може ухвалити рішення, яким задовольнити позовні вимоги, і зобов'язати відповідача по справі сплатити ці збитки. Що ж, я вам дякую за консультацію? Дякую вам, Шановні друзі. Я нагадую, ви дивилися рубрику юридичний ранок і в нашій студії. Був юрист Богдан Яненко.